Привіт, Віталій. Ніколи так і не вийшло тобі сказати особисто дякую за те, що ти мене прикривав собою на Майдані. Воно якось проковтнулося. Насправді я дуже добре пам'ятаю цей момент, пам'ятаю той тоненький металевий щит, пам'ятаю, як ти мене спинив у натовпі і сказав, що якщо я піду далі, то мене завалять. І відправив через дорогу в готель України. Я це все дуже добре пам'ятаю і дуже щиро і глибоко тобі вдячна. Дякую, друже. Наша перлова також буде дуже вдячна. То барикада була ось тут, і поруч стояла наша сотня. П'ята барикада і п'ята сотня буквально поруч. А ось це був магазин Хелен Марлен, в якому ми розташували медпункт. П'ята сотня, яка тут стояла, це та сотня, в якій був Віталій. Так. Поруч з п'ятою барикадою. Ви там познайомилися? Так, ми познайомилися там приблизно після 5 грудня, коли через якийсь час після того, як я приєдналася до сотні, він. По-моєму, він приїхав перед Новим роком з Італії і одразу потрапив в нашу сотню. У нас на той час там було десь близько 150 чоловік у сотні. Ми познайомилися в наметі. Мої функції в сотні були доволі розмиті, тобто декілька разів на тиждень приходила, там готувала якусь їжу, спілкувалася, допомагала. В мене не було конкретної функції. А коли розпочалися перші бойові дії між демонстрантами і поліцією, міліцією на Грушевського, мені перейшли функції фельдшера, тому що в нас в сотні не було жодного лікаря, і я почала опікуватися медициною в сотні. Він дуже відкрита. І щира людина, з ним дуже легко спілкуватися, він веселий, такий гамірний, з ним завжди багато жартів. Тобто з ним ніколи не було нудно. Перетнутися з ним на Майдані, в наметі, це завжди означало весело провести час. Ось, ми постійно жартували і, ну, насправді про нього дуже-дуже хороші спогади, хоча ми не стали дуже близькими друзями з ним. Але ну, той період на Майдані, ми, напевно, були найближчі люди. Він був моїм найближчим другом в сотні, в моєму оточенні на Майдані. У нього сильні патріотичні почуття, тобто він своє дитинство провів в Україні, а юність в Італії. І він зрозумів, що цей момент – це є поклик його душі повернутися в Україну, тому він повернувся. Ну, він покинув буквально всі справи і опинився в Україні. Це то люто. Ну, якраз розстріл, це яка там 8 година ранку чи 10, я вже не пам'ятаю точно. Самі жорстокі моменти. Ми тоді всі чекали на якусь ескалацію всю ніч. Всі медики ми там готували шовний матеріал, всю ніч розкладали медикаменти, готувалися до нападу. Продумували стратегію, що ми робимо, якщо нас зачищають. Незрозуміло було, яка етика у наших опонентів, чи вони будуть зачищати разом з медиками, чи ні. Це треба було проговорити, тому наш головний лікар Сергій Горбенко сказав, ми надаємо допомогу всім. Тобто, якщо є потреба, ми надаємо допомогу Беркуту. Ми медицина, ми не маємо там кольору, забарвлення. Зрозуміло, що пріоритетніше наші, але ми не знаємо, що буде, яка буде ситуація, коли нас зачистять. 8 ранку, по-моєму, була. Ми бігли з іншою медсестрою з нашого медпункту Хелен Марлен. Ми піднялися тими сходами. І тут ще одним бійцем ми несли ноші, щоб забирати поранених, не дуже чітко розуміючи, що там відбувається. Ось приблизно в цьому місці Віталій помітив, що я біжу в бік місця розстрілу на Інститутській. Він зупинив мене. Я відстала від своєї компанії медиків. Я не одразу його помітила, я не зрозуміла, хто мене зупиняє. Він сказав, стій, далі ти не підеш.
сказав, що він побачив у вікні будинку готелю «Україна» відкрите вікно. Він сказав, там працює снайпер, тому ти не підеш далі, тому що тебе там уб'ють. Я сказала, що мені якраз і потрібно далі, тому що там поранені. Але він мене не відпустив, сказав, що зараз допоможе мені перейти через Інститутську і направить мене на іншу сторону дороги, там, де немає, очевидно, снайпера. Ну, під своїм щитом у нього був такий тоненький металевий щит, я не знаю звідки, від міліції, чи, можливо, десь забрав у Беркута, чи що. Це був дуже схожий на міліцейський тодішній щит. Він під цим щитом, ось тут по цьому схилу, перебіг Інститутську зі мною, закриваючи мене. І далі на іншому боці дороги я побачила пораненого Віталія Володимира Мовчана. Ось. І я його підібрала і повела в готель «Україна». І, ну, Віталій в той момент буквально зник. Я не знаю, він просто перевів мене і не дав мені пройти далі до місця розстрілу. Тобто він фактично в той день якби собою вас прикривав від цих снайперських куль? Так, я вважаю, що так і є. Ну, він собою мене закривав, тобто я була з іншого боку, і він собою і щитом прикривав мене і переводив мене через дорогу, і фактично не пустив мене до того місця, де працювало декілька снайперів. І я за це йому неймовірно вдячна. Ну, це важливий момент. От те, що він зробив, те, що він просто захистив мене, закриваючи собою, це просто вчинок людини. В нас не було плану, ми до цього не готувалися, в нас не було проговорено, хто кого закриває собою.